Вже століття Тернопільський обласний краєзнавчий музей – найбільше зібрання природних, історичних, етнографічних та побутових матеріалів і пам'яток Тернопільщини. Нині його фондиться понад 180 тисяч експонатів. Стаціонарна експозиція створена 30 років тому, але завжди актуальна. В 1913 році, коли створювався музей, він створювався, можна так сказати, за кошти громади, за кошти городян, як спосіб вивчення історії рідного краю. Зараз, через 100 років, ми повинні по-новому глянути на музей, ми повинні по-новому глянути на ці експозиції і зробити музей місцем знайомства не тільки тернополян, а й жителів всієї України з тими доробками, з тими експонатами, які є в нашому музеї. А пишатися тернополянам є чим. На весь світ область прославили роботи Йоанна Георга Пінзеля, які кілька місяців експонувались у Паризькому Луврі. Проте таких шедеврів у музеї немало. Про них, вважають митці, мають знати всі. А в нас виявляється Хворостецького більше 130 робіт зараз зберігається у нашому музеї. А ті, хто цікавиться мистецтвом, шукають, а де ж можна подивитися? А у нас можна подивитися. Якщо ми кажемо про Шатківського, 39, так, по-моєму, робіт також в нашому музеї зберігається. Тільки треба вміти показати, виставитись і проявити зацікавленість у всіх. У тих, хто навіть не цікавився ніколи мистецтвом, щоб вони сюди прийшли. До сторіччя музею заплановано чимало заходів. З цієї нагоди у його виставковій залі відкрили виставку живопису. Виставка «Красомоя Тернопілля» охоплює 38 полотен живописців України. Умовно поділяється на два розділи. Це уродженці Тернопільщини, зокрема Іван Хворостецький, Андрій Ткаченко. Люди, які зробили великий внесок в українське мистецтво, серед відомих художників Східної України, тобто Великої України, це Сергій Шишко, Василь Непийпиво, Микола Глущенко. Це початок великої роботи, адже відзначення сторіччя музею не завершиться 20, 21 і 22 травня. Це буде цілий рік. А власне, що 20 травня відбудеться урочиста академія в обласній філармонії, де ви зможете почути про творчий шлях музею, про його кращих працівників, про його історію. Експонати музею цікаві малим і дорослим. Хтось захоплюється картинами, а хтось – старовинними знаряддями праці. Тому попереду чимало нових виставок, як-от археологічної колекції чи колекції стародруків. Плануємо потужну виставку етнографії. Скажімо, тільки у фондах нашого музею налічується 500 рушників. Ми плануємо зробити виставку рушника. В нас потужна колекція жіночого головного убору і жіночих прикрас. Ми плануємо і цей проект зробити. Більше того, ми плануємо показати людям костюм, народний стрій, який зберігається в наших фондах з різних регіонів. Щороку експонати Тернопільського обласного краєзнавчого музею оглядає понад 200 тисяч людей. Стати одним з відвідувачів можете і ви. Виставка «Красомоя Тернопілля» діятиме до середини травня.